Маю хорошу новину. Морально застарілих камер не існує. Моральна застарілість камер – це вигадка маркетологів про більшість доступних на сьогодні фото-відеоапаратів. У випуску важливі новини. З вами Сергій Меркулов. Успішно, дуже успішно завершився квітневий випуск фотошколи в Telegram. Оголошую травневий набір учнів. Освойте фотоапарат, закони композиції, навчіться бачити світло і переходьте до зйомки відео на все 10 занять. 11 про доступні прилади постійного світла для домашньої чи мобільної студії бонусом. Хто працюють та за іншим часом, заняття дублюються в записі. Це єдина фотошкола України, де можете переглядати уроки, пригадуючи всі тонкощі і аспекти. Вартість дуже демократична, бо я хочу, щоб ви знали. За місяць упевнено фотографуватимете. Група набирається невелика, не втрачайте свій шанс і можливість. Наступний набір аж через 6 тижнів. Звертайтеся з запитом, координати під випуском. Всі, хто тільки починають знімати відео, а я фільмую вже, слава Богу, так от ті, хто починають, можуть опинитися в схожій ситуації. Я запартачив цілий випуск, і його доведеться перечитувати. Це мій улюблений мікрофон. Він невагомий, займає мало місця і дає чистий звук. Він у мене 4-й чи 5-й рік. Це надзвичайно витривале обладнання, хоча купив його лише за $4.50. Річ тім, що аудіовхід, штекер, на мікрофоні з 3 рисочками. 3 рисочки – це для смартфону. Аби цей мікрофон працював з камерою, потрібні 2 рисочки. 2, а не 3. 2 рисочки нам забезпечує перехідник. Я необережно потяг за шнур і штекер перехідника відламався. Так, сер, частина просто залишилась в камері, а частина бовталася на проводі. Я не хотів чекати посилку і спробував записати випуск на вбудований мікрофон-камеру. Ви знаєте, щоб записати випуск, треба створити собі настрій, бути енергійним і переконливим в кадрі. Словом, попрацювати. Я був неперевершений. А от звук на вбудований мікрофон камери підкачав плаский, невиразний звучок. Добрий ранок на порозі всім, хто вдома і в дорозі. Сьогодні я хотів би підтримати всіх, хто мають прості недорогі камери або скромні кошти на їхнє придбання. Чув з новин, що збираються ввести мита на посилки, тому замовив одразу 2 перехідники з 2 рисочками. Вони щойно прийшли. І тепер я матиму гарний звук. Урочисто підключаю шнуровий мікрофон. Як Китай вторгся на ринок камер. Наступна новина мене вразила. Ви знаєте, я весь час думав, ось назбираю непотрібних грошей, виділю якісь $40, які мені не потрібні. Боже, як дивно звучить 40 непотрібних доларів. І придбаю сучасний фотоапарат китайського виробництва на огляд. Хочете вірте, хочете ні. Західні колеги почали рекламу цифрових фотомильниць Made in China. Це означає, ви знаєте, є така річ, як соціальні допуски або суспільні допуски. Якщо хтось це робить, то дехто обов'язково наслідує. Це помітно ще з дитинства. Хлопчик дивиться мультик, а потім такий: «Мама, коли я виросту, то буду піратом». Далі дитина підростає, дивиться серіали у веселі 90-ті і: «Мамо, я хочу бути рекетиром, я мрію зробитись банкіром або піду в путани». Стівен Кінг пише роман «Містер Мерседес», після якого негідники по всьому світу масово наслідують приклад героя і трощать автомобілями натовпи. Нарешті, представники західного світу, чи за так,
чи по домовленості показують, що придбали китайський фотоапарат з об'єктивом від смартфона, замаскованим під великим склом. І от вже майже 2 мільйони переглядів тільки одного відосика на тільки одному аккаунті. Уже. Ви усвідомлюєте, що відбувається? Хочеш, аби неслися кури? Візьми одне яйце і поклади це одне яйце. І на це місце збіжиться нестися весь курник. А людина теж є соціальною твариною і наслідує поведінку інших представників свого виду. Ви запитували, коли суто китайська індустрія, фотоіндустрія прийде в кожен дім? Ну так, вітаю вас, це вже почалося. З'явились камери зі штучним інтелектом. Тепер новина про майбутнє. Близьке майбутнє. Кіноіндустрія, якою ми її знали, закінчилася. OpenAI офіційно заходить у залізо. Зараз я розповім про подію, а потім розповім, як це буде. На закритій презентації в Купертіно Сем Альтман зробив заяву. Замість того, щоб намагатися малювати реальність з нуля, це шалені виробничі потужності, OpenAI вирішили повністю змінити спосіб її захоплення. Знайомтеся, OpenAI Engine Cinema – перша фізична кінокамера. Engine Cinema використовує гібридну архітектуру. Це не просто сенсор. Це термінал доступу до суперкомп'ютера. Захоплення фотонів та базовий рендеринг відбувається на самому залізі камери HAI. А найважчі процеси генерації та аналітики миттєво обробляються в хмарі OpenAI. Ось технології запаковані в цей чорний кубик. Квадратний сенсор 35 мм, розподільча здатність 10К пікселів. Софт камери дозволяє ідеально кадрувати будь-який формат без втрати якості. Операторська робота проста. Тупо фільмуєш загальний план. А штучний інтелект розіб'є його на пості, на середній, крупний плани і так далі. Камера щомиті будує точну 3D-карту глибини всієї сцени. Тому у вас в фокусі все. Решту зробить штучний інтелект. Світлові акценти, тіні, промені – це теж все зробить штучний інтелект. Далі йдуть фантастичні речі, про які навіть не хочу згадувати, бо камера просто робиться інструментом збору даних. Супер-відеореєстратор. Ось тільки за доступ цієї автоматичної інтелектуальної камери до хмарного сховища та штучного інтелекту доведеться платити. І, мабуть, платити щомісячно. А якщо не заплатиш, то в руках у тебе опиниться шматок мало на що здатного заліза. Міф про морально застарілі камери. Про сьогодення і ринок БВ-камер. Пан Олександр, наш з вами колега, пише: цікаве з ринком камер, що були у вжитку. В серпні купив свою Nikon D90 за 5500 гривень. Кіт з пробігом 14 тисяч. А зараз такі коштують 7-11 тисяч. Це блокування Ормузької протоки так впливає? Чи всі прив'язали свої камери до курсу валюти і вартості палива одночасно? Відповідаю так, щоб чули. Всі побачили, що морально застарілих камер не існує, насправді не існує. Так само, як немає озонової діри, що начебто закрилася. Морально застарілих камер не існує, як лохнеського чудовиська, яке вабило туристів, доки вибавилось. Бо це штампи, вигадані для викачки грошей з довірливої аудиторії. Штамп «морально застаріла» ставили на кожну камеру, щойно винесену через касу магазину, бо у вітрині одразу ж
з'являлася начебто свіжіша. А коли народу набридло оплачувати кревними вигадки хитрих маркетологів, то ми з вами нарешті почали розплющувати очі. Бо побачили, що нові камери дорожчають, але при цьому не завжди пропонують нам суттєві переваги для фотографування. А долар слабший, виробництво під питанням, міжнародна доправка запчастин для збірки камер під ще більшим питанням, а енергоресурси під штучними обмеженнями, бо вирішено продавати їх менше, зате вигідніше для власників надр і підземних сховищ, а пузир штучного інтелекту висмоктав з галузі пам'ять і процесори. Словом, нові камери майбутнього для звичайних людей, а не для багатих продакшн, це ось ці, які вже рекламуються. Оце ці вироби з Піднебесної, 4К. Начебто. До них ще підключити штучний інтелект, аби на льоту робили зображення порцеляново бездоганними до нереальності. А ваші, начебто, морально застарілі фотоапарати і фото-відеокамери з великими сенсорами, потужними процесорами, казково прекрасними об'єктивами – це загроза для тих, хто мріють продати нам якнайгірше за якнайбільші гроші. І ви думаєте, ніхто на таке не купиться? Купляться. Ще й як. А знаєте чому? Бо здоров'я – це домашнє ув'язнення з маскою на півобличчя. Бо чиста вода – це з пластикової пляшки. Бо мир – це війна. Бо молоко має бути дорожчим за пиво, а козяче – по ціні горілки. Бо вітаміни – це не яблуко і не морква з капустиною, а оце в коробочці. Ви усвідомлюєте, що ми з вами вже говоримо не просто про фотографію, а про здоровий глузд. А фотографія і відеоряд допомагають нам з вами фіксувати реальність і осмислювати її правильно. Бажаєте ментального здоров'я? Слухайте мене і беріться за розум та за бодай недорогі, за найдоступніший фотоапарат чи відеокамеру, доки вони такими є. А я щиро дякую спонсорам нашої програми. Завдяки вам я маю світло і фільмую і монтую ці випуски. Долучайтеся до спонсорства нашого з вами каналу. Це від чашечки кави на місяць. Упродовж того часу, доки їхали оці прекрасні перехідники, я написав кілька сценаріїв, котрі, сподіваюся, вам буде надзвичайно цікаво почути і побачити. До зустрічі! Завжди вам радий!